вы щось хотіли? Я не знаю, що сказати. Хотіли автограф попросити? Ні. Моє ім'я Артур. Моя мама Пенні Флек. То це ти був у мене вдома? Мені шкода, що я всіх налякав, але мама. Мама мені все розказала. Я зустрітись хотів. Слухай, я не твій батько, ти ж це прекрасно розумієш. Точно відеш, подивись на нас. Ні, це неможливо, тому що ти всиновлений, а я з твоєю матір'ю не спав. Я не всиновлений. Чого ти хочеш? Грошей? Я не всиновлений. Угу. Вона тобі не сказала? Не сказала що? Тебе всиновила, коли вона працювала Знаєш, у нас. Знаєш, що ти це кажеш? Це ж неправда. Вона тебе всиновила, потім її звільнила, а потім її завезла до психлікарні. Я... Ти що ти кажеш? Маленький, я... тому що... Цього Знаєш, не що ти кажеш цю брехню? Я не хочу чути! Нехай це дивним здається, але я не хотів причинити тобі проблем. Я просто не розумію, що всі такі грубі. Чого ти злишся, а? Я не хотів нічого від тебе. Неможливо. Хоча б трошки тепла чи ласки. Тату. Чи хоча б довбаної порядності. Я просто не розумію, чи всі такі грубі. Що ти несеш про мою маму? Вона хвора. Вона? Вона? Вважаєш, що це смішно? Тату! Тату! Це ж... Дивись, це ж я! Ти раз підійдеш до мого сина, я тебе приб'ю нахрін.